Я поринув свою справу прямо де душа живе. Аби була гарна мрія, що мене так сильно преє. І ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, імені українець я. Занеси мене прямо в ліси. Занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоб далі рости. Кожен день нова проба пера. Там, де... Перша моя новина з 5 новин за 5 хвилин. Це моє звернення, яке записую з берегів Дніпра. З мого схрону, ви знаєте, що будував схрон, бліндаж, накатом, чи навіть, як його називають, землянка. В Верховній Раді прозвучала, але саме Мар'яна Бухан його назвала бункером, що мені з цього бункеру далеко видно, я все знаю. Так ось, бачите ці портрети, це наші, майбутнє, з минулого разу була у нас хода на 13-річчя незалежності. І Ольга Павлівна Якубовська попросила зробити це. Валерій Павлович, Валерій Шаповалов. Це Влад Максименко, і це, не знаю, може, хто несла його, Ольга Павлівна Якубовська. Ці портрети провели більше, ніж року у мене тут, на березі Дніпра. Але моя новина в тому полягає, що я хочу вам розказати, що я нарешті з'ясував той факт, що одна впливова особа, яка повернулася за кордону, вийшла на зв'язок зі мною, вона колись була причетна до формування тих людей, якому можна робити 100 тисяч виплачувати, кому не можна виплачувати. Так ся людина, яка робить кукли мотанки, хто в темі вже знає, хто така. Вона сказала, що зараз обмінами займається той центр, який був центр, увага на назву, ігра назву. Координаційний центр при СБУ припинив своє існування і списки обміну перемістились в інше. Це вже називається інформаційний центр, але вже не перед СБУ, а перед ГРУ. Ця назва букв викликала таку шалену, сказати, пертурбацію. І причесний до цього новий фаворит, так, можемо в лапках, ми знаємо, хто такі фаворити були, любимчики, можна сказати, Зеленського, Кирил Буданов. Так ось, новий центр обміну, вона мені розказала, ніяких списків нема. Є на майбутнє задача злити всіх, і тих, хто були в координаційному центрі обміну, ви знаєте, там наша мама Шаповалова, їх знала, нашого Шеліста мама. Всі мами мали зв'язок, зараз ніякого зв'язку нема з тою стороною. Про ті списки ніхто не існує, не знає, чи буде хтось включений в обмін, чи не включений в обмін. А я хочу вам нагадати, що я, поміняний, отримав єдиний, в 19-му році, хто помінявся, 31 грудня 19-го року, ми отримали статус жертв незаконної работоргівлі, торгівлі людьми. Тобто влада офіційно визнала, що обміни – це торгівля людьми, що ми заручники, нами торгують і включають в списки теж за шалені гроші. І туди інколи попадають такі покидьки, як наш герой Савін Василій, потім, хто там у нас був, Бражніков, я не знаю, Бражнікова не можна назвати, чи може назвемо, і інші там, туди б вистроїлись, я не буду проходити подалі. Всі знають, що мою замітку, яку написала Тетяна Зарована, так і називала, «Герої Новоросії просяться на обмін в Україну». Так ось, останній обмін пройшов 15, ви знаєте, людей. Я спеціально зателефонував і спитав, а що ж там таке? Ще є якийсь час, пріоритет віддається, ви знаєте, людям, які військовим, і міняють в основному на чеченців із батальйону Кадирова. Ви бачите, колись ці люди займалися якраз викраденням людей з території Російської Федерації, їх доставкою в Грозний, там, де за викуп їх звільняли. А у початку цього бізнесу лежать, ще я вам скажу, Леонід Баранов, як була коханка Морозова, а з того боку, це наш любимий спікер Верховної Ради, і наш любимий Віталій Рубан. І його теж коханка, не буду її називати по імені Ірина, хто знає, то догадається. Отакі новини, торговля людьми продовжується. І я хочу сказати, що цей прапор, який в мене тут, це мій оберіг. Мені подарував його в Дружковці. Людина, яка дуже всім відома, герой, теж народний герой України, Водолазький, який в Дружковці, ми були в музеї Катівні разом з ним, його називають ще знаменосцем. Ми були, знімали там вам ту Катівню, виклав в інтернеті, хто подивиться. Так ось Водолазький колись разом зі мною був там, де Гулівер, ще в 15-му році ми участвували в конференції, то він сказав, щось тут дурно пахне. Оце пахне дурно від того лайна, який у нас смердить на
київських пагорбах. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий. Закінчилась моя перша новина. Друга моя новина, яку я веду з Михайлівської площі, бачите, тут підбита техніка, це ізюмська операція. Я хотів розказати вам декілька слів. В історії радянської армії чи перемоги Великої Вітчизняної війни були такі чорні плями, які радянська влада не хотіла розповідати. Така була ізюмська операція, яку провів Верхмат. Німеччина і оточила величезну 300-тисячну армію саме під Ізюмом. І це замовчувалось, і в підручниках історії ви майже не знайдете про цю операцію. І ось учора ми всю ніч дивилися з Валерієм Соколовим, Денисом Бортніком. Це Деніс Бортнік, мій колега, як сказати, в лапках по шестому посту Донецького СІЗО. Валерій Павлович Соколов, Валерій Анатолійович Соколов, був зі мною в 9-му отряді 32-ї колонії. І ми по крупицях відбирали ту операцію, ми переживали серцем, як звільняли нашу землю, яку за декілька годин ми втратили, бо то були зрадники з СБУ під Куп'янськом, які пустили ворога на нашу землю. І нарешті ми його перемогли. Але я хочу сказати пару слів про недолугу реакцію на це нашого головнокомандуючого Зеленського, Володимир. Він заборонив розказувати блогерам деталі операції, взагалі писати щось про дії ВСУ десь в блогах. Може, ще ведуть нам кримінальну відповідальність за це. І хочу сказати, Зеленський, ми знаємо, що таке втрачати свободу, ми знаємо, що таке втрачати рідні домівки. Ти не був ні в армії, ти не втратив ні свою домівку, ти відбрав своїх батьків в Ізраїль і був вже майже готовий дарпануть з Києва. То ми знаємо, ми звільнимо нашу Україну, але не завдяки тобі, а завдяки тому, що Україна живе в нашому серці. Дякую вам за увагу. Це була моя друга новина. Переходимо до третьої новини. Бачите, тут монумент княгині Ольги, да? Бачите, в якому жанебному стані він знаходиться. Ці мішки з піском вже стоять тут п'ятий місяць, і ніхто не збирається наводити тут лад. Але в чому тут полягає новина? Що тут було, є готель, в підземних сховищах якого було проведено так називаємо ялтинську зустріч, яку провели таємно від народу, теж заборонили її освічувати журналістам. Що це таке? Коли журналістам задівають перльку, затікають. Бачите, тут іспанські журналісти знімають. Я без підготовки говорю, бо говорю правду. Понімаєте, у мене невивірених текстів, нема підсвічування, я можу вращатися, як хочу. Тому говорю, що в Києві багато. Буде пам'ятник Сагайдачному, Шевченка. Всі вони в такому жахливому стані знаходяться. А там тільки Володимира відкрили великого, і того не всього, тільки зверху. Тому я хочу звернутися до влади. Якщо ви вже переможці, як там сказав нам Резніков, що ви вже не будете домовлятися з Путіним, понімаєте, на його умовах 24 лютого, а тільки буде перемога за нами, то звільніть ці пам'ятники від цього ганебного мотлоху, якого насипали на них. Це була моя новина. В моєму підборі 5 новин за 5 хвилин. Я стою у Деснянській районній філії Київського міського центру зайнятості. От тільки я що узнав, що наша влада, яка злочинно корумпована, ще Зеленський вів в дію 21 квітня 2022 року закон номер 2229 України, згідно яким я маю отримувати пособи по безробіттю тільки 30 днів. Після цього наступає порушення Конституції, міжнародних норм, згідно якої людина сама вільна вибирати місце роботи і має волю свою власну. І мене повинні можуть направити на різні роботи. От я зараз підійду і вам прочитаю, як називається та робота, до якої мене направили. Кандидат філософських наук, доцента. Ця робота хитро видумана, назва така, зараз я вам прочитаю. Робітник з комплексного прибирання та утримання будинків з прилеглими територіями. Ви представляєте, яка назва зумна? Тобто це і сам будинок, і прилеглі території, обирає одна людина. Уважно, я сходив по тій адресі, що мене направили, узнав, що це мінімальна заробітна плата. 6600, розумієте? Якщо будуть вирахувати, що залишиться людині? Оце таке знущання над трудящими людьми, які, я повторюю, я 9 років був доцент, я 9 років не маю ні житла, ні роботи, розумієте? Працював
на іншій такій теж хитроумній посаді, це грузчика, то так обізвали дворника, а як вони обізвали грузчика? Це був комплектувальник з матеріалів, це фармак. Комплектувальник з матеріалів, напівфабрикатів та готової продукції. Тобто три грузчика замінили одним. Заробітна плата була більш-менш нормальна, 13 тисяч. Але я не мог стерпіти того безладу, який там творився. То репортаж про фармак буде наступний раз. То я питаю цю Верховну Раду, яка прийняла закон, що вона є нелегітимна. Якого біса ви приймаєте такі закони? Хто вам дає це право? Народ України вас не вибирав. Тому що партія «Слуги народу» повинна була існувати 6 років до того, як вона буде включена в список до виборів. Такий закон України. Ви порушили закон, купили собі бренд, перейменували його, якусь там партію, і стали штампувати ці закони. То я ще раз говорю, що рано чи пізно всі ви, Агарахамі, Зеленські, буде відповідати за те, що ви робите наді мною та іншими людьми. І остання моя п'ята новина. Спіті новин за 5 хвилин. Це, як звичайно, культурно, якщо ми положили таку традицію. Бачите, це Алексеївський спуск 13, як я писав в своїх блогерських постах. Це літературний музей, меморіальний музей Михайла Булгакова. Але моя новина полягає в тому, що Булгаков, бачите, як і всі літературні діячі, Гоголь, Тарас Шевченко, закриті мішками з піском. Ось колись на утренній прибіжці я познімав майже половину цих мішків, вибіг охоронець і прогнав мене. Тепер його ще більше умотали скотчем. Але моя новина полягає в тому, що зараз дуже багато в інтернеті матеріали пишуть проти того, щоб закрити цей музей Булгакова. І возглавляє їх ця Оксана Забужка, так звана письменниця з Союзу письменників України. То я хотів їй сказати, хоманитись, панночка, вам, ви знаєте, Київ в часі Булгакова був Києвом Голохвастових цирюльників. І про Дніпрокоповну. То одна з тих про Дніпрокоповну, яка нічого не варта у світовій літературі. І вам до Булгакова росте, як доросте. Булгаков, його біографія дуже така важка. Він, як Ніцше, був колись лікарем, бачив страждання людей, пристрастився як анестезіолог до наркотиків, тому він і палив, бачите, там його фотографія з цигаркою. Булгаков написав свого «Мастера Маргариту». Я його читав в в'язниці. Ми читали його з Сашою Шелістом, знайшли ту книгу. Це «Мастер Маргарита» – це велика книга, яку він писав все своє життя. Ви знаєте, що він написав декілька варіантів, і тільки після його смерті його жена зробила остаточний варіант «Мастера Маргарити». А про «Собаче серце» я взагалі мовчу. Він – зірка світового масштабу, і вам його чіпати не гоже. Схаменіться, знайдіть іншу справу, задайте велику українську літературу, і тоді займіть якісь шаблі світовій літературі і культурі, тоді ви можете роз'являти свою пащу, свою чорнороту пащу, я ще раз кажу, чорнороту пащу на великого Булгакова. І от цей пам'ятник я все рівно звільню, як отам є Гоголь. Ось бачите театр на Подолі, це його мішки нарешті поміняли. Це єдині мішки, які поміняли на всьому Києві. Всі мішки пробиті, пісок сипеться з них, як труха. І ці ж самі мішки виклали, щоб захищати Київ. То які кулі могли вони були захистити, якщо звичайні рослини пробивають його наскрізь. То давайте будемо гідні нашої України, будемо шанувати Україну в серці і будемо жити з великим киянином Булгаковим, який з вимушених обставин писав на русском язикі. На те, що він писав на русском язикі, не значить, що він писав, якщо була б українське середовище. Він писав би на українській мові великі твори. То схаменіться, руки геть від Булгакова. Я вам говорю, Мирослав Тямущий, Лазюк Олег Дмитрович. Ми Україну любимо, Україна з нами, і ми будемо робити велику українську культуру. Прикладемо для того всі наші зусилля. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, я не буду говорити. Читайте мене, якщо у вас є якась там змога, допомагайте правді, правда завжди переможе кривду. Дякую вам за увагу.